Весняні прогулянки не в радість? Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії. Настало літо, і сонце хоч ще не дуже гріє, але світить набагато довше й активніше. А це означає, посилилось і ультрафіолетове випромінювання. Окрім добре відомої шкоди для шкіри, ультрафіолет приховує небезпеку і для очей. Сітківка нашого ока надзвичайно чутлива, а пряме потрапляння ультрафіолету на неї пошкоджує білки ока, довели численні дослідження. Це зі свого боку збільшує ризики розвинення катаракти і навіть раку очей, застерігає Всесвітня організація охорони здоров'я. Якісні сонцезахисні окуляри – найефективніший захист очей. І похмура погода – не привід ними нехтувати. Ультрафіолетові промені легко проходять крізь хмари. Негативний вплив хоч і менший, порівняно з яскравою сонячною погодою, але все ж таки дуже згубний. Тож до вибору окулярів варто підійти відповідально. Ціна окулярів, колір чи затемненість лінз ніяк не впливають на рівень захисту від сонця. Найважливіша характеристика – відсоток блокування ультрафіолету. Він завжди вказаний на окулярах і має бути не меншим, ніж 99%, а краще – усі 100%. До того ж, чим більші сонцезахисні окуляри, тим краще вони блокують ультрафіолетові промені, довели швейцарські вчені. Тож вузькі окуляри, що були ультрамодними минулого літа, взагалі не захищають очі. А ось у цьому сезоні можна не робити вибір між модою і здоров'ям. У тренді супервеликі окуляри, оверсайз ретроокуляри в стилі 70-х, класичні окуляри-кішечки та геометричні. На піку моди – окуляри на ланцюжку, а також із рожевими лінзами.